Друзі, я рада вітати вас на моєму каналі. В першу чергу хочу подякувати вам всім за привітання, за теплі слова. Мені дуже приємно. Ну і як обіцяла, я сьогодні підготувала для вас ідею святкового меню до дня народження. Якщо буде цікаво, залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. І розпочинаю я з приготування страв, які я зазвичай готую завчасно, напередодні святкування. В першу чергу приготуємо м'ясний рулет з курки. Дуже смачний, красиво дивиться і подобається всім, і дорослим, і дітям. Я взяла 4 курячих четвертини. Купую четвертинками, тому що це трішки дешевше. Обрізати м'ясо не важко, і потім можна зварити ще холодцю або бульйону. Все, м'ясо відділила, у мене вийшло таких 4 великих шматка. Можна скручувати по 2 шматочка м'яса, у вас вийде з цієї пропорції 2 рулетики. Я ж складаю 4 все разом, ось так потрібно закладати, щоб шкіра і м'ясо заходили один на другий, щоб наш рулет потім не розкидався. Роблю на 2, тому що так зручніше. Дивіться, підрізаю, там де не вистачає м'яска, перекладаю туди. Це вже дивіться по ситуації. В нас в принципі має вийти в результаті рівномірний шар м'яса. Накриваю плівкою і злегка це все відбиваю. Відбиваю за допомогою качалки, щоб не пошкодити шкірку. Але якщо немає, є тільки молоток, відбивайте молотком. В першу чергу посипаю желатином, для того, щоб наш рулет не розвалювався, навіть коли полежить на теплому столі. Далі йде сіль. Друзі, точні пропорції, як завжди, написані і в відео, і в описі під цим відео. Сушений часник, або ж можна замінити на свіжий. І приправа до м'яса, яка вам подобається. Сьогодні я взяла приправу до м'яса з гірчичкою. Дуже мені сподобався цей смак в курячому рулеті. А ви вже дивіться, спеції беріть по своєму смаку. Посипаю натертим сиром, але як бачите, сир я не розподіляю по всій поверхні рулету. І для того, щоб наш рулет вийшов яскравим і ароматним, я додаю нарізаний червоний болгарський перець. Однієї перчини для цього рулету більш ніж достатньо. За допомогою рукава скручую наш рулет. Дивіться, я навмисно відразу на рукаві все відбивала, так зручно і не потрібно потім рулет перекладати. Обережно, щільно завертаємо все. І формую ось таку ковбаску. Мабуть, сформувати рулет – це найважче у всьому рецепті приготування. Тут дуже важливо його зав'язати щільно, щоб потім у нас він гарно нарізався і тримав форму. Я ще для страховки перев'язала рулет і посередині в декількох місцях. Перекладаю рулет в деко, швом доверху і випікаю в духовці розігрітій до 180 градусів 1 годину. Все, подивіться, рулет підрумянився. Кладу зверху дощечку, поки все гаряче, охолоджаю до кімнатної температури, а потім під цим же ж пресом відправляю в холодильник до повного застигання. Я його приготувала вчора, а сьогодні уже нарізаю до святкового столу. Подивіться, гарні спеції всередині, гірчичка дала свою родзинку, червоний перчик, сир, дуже смачно, ароматно і цікаво дивиться на святковому столі. Цей рулет у мене розійшовся одним із перших. Всі куштували і дуже сподобався. Зазвичай я дуже часто такий рулет готую з грибною начинкою. Сьогодні вирішила додати перцю і не прогадала, тому що це смачно і просто. Люблю готувати до святкового столу такі закуски, тому що вони готуються напередодні. А коли прийшли гості, потрібно просто нарізати і все. Ну а далі будемо готувати торт, тому що нам потрібно, щоб він захолонув. Це торт без випічки, дуже смачний. Діти були просто в захваті. Розпочинаю з того, що підготую желе. Я взяла 3 різних смаки. У мене було ківі, лимон і вишня. Але ви вже беріть, які вам подобається. Можна брати взагалі одного смаку. Раніше ми завжди робили це з компоту, але ж так набагато швидше і простіше. Купили желе, залили кип'ятком. Але дивіться, я завжди кип'ятка додаю на 50-70 мл менше. Тоді ваше желе точно гарно захолоне. Розмішала і залишаю, нехай повністю захолоне. Поки
захолодає желе, підготую решту продуктів. Печиво до чаю я подрібнила в крихту і додаю розтоплене вершкове масло. Все гарно перемішую, і це буде основа нашого торту. Розподіляю по всій поверхні торту, відправляємо в холодильник, а я готую решту продуктів. Беру домашній сир кисломолочний, і я його буду перебивати за допомогою блендера до однорідної маси. Поки перебивається, я желатин заливаю перевареною охолодженою водою, відставляю в сторону. За що люблю такі рецепти, що все дуже легко і просто, робиться паралельно, а ще коли є у вас на кухні такі домашні помічники, то готувати в одне задоволення. Пів-літра сметани, у мене домашня, густа і дуже ароматна. Додаю сюди згущене молоко варене, до речі, згущене молоко в мене також домашнього приготування. Якщо вам цікаво, як в домашніх умовах в автоклаві зробити смачне згущене молоко, переходьте за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. І це все нам потрібно збити. Дивіться, збивається крем, перебився сир. Сир завдяки ось таким помічникам на кухні звичайного кисломолочного сира можна зробити вершковий. Тепер це все з'єдную між собою, перемішую. Подивіться, який в результаті в нас такий крем-мус вийшов. Але це завдяки тому, що у мене домашні хороші продукти. Можете не хвилюйтеся, робити з магазинних продуктів, крем буде рідшим, але ж ми будемо використовувати желатин, тому маєте можливість купити – купуйте магазинне. Маєте можливість придбати домашнє – купуйте домашнє. Розчиняю желатин. І для того, щоб маса не згорнулася, я додаю декілька ложок крему в желатин, перемішую до однорідної маси. Таким чином я зрівнюю температуру желатину і крему. Тоді вже желатин додаю до решти продуктів і перемішую. Якщо цього не зробити, є ймовірність того, що ваш крем може згорнутися. Виливаю менше половини крему на основу торту. Як ви замітили, я ще форму вистелила цитатною плівкою, це для того, щоб красивіші були бока торту і не потрібно було потім декорувати. Захоловши желе, я порізала на кубики і викладаю зараз тільки зелений і червоний колір. Це вже дуже красиво дивиться. Обережно заливаю кремом, який залишився. І зверху прикрашаю жовтим желе. Бачите, як гарно кольори між собою поєднуються, це і буде декор мого торту. За що люблю ці торти? Що зараз зробили, нічого потім не потрібно прикрашати, просто швидко і дуже смачно. Відправляю в холодильник, нехай охолоджається, я готувала його з вечора, а вже на наступний день мої гості смакували цей торт. Сподобався всім. Незвичне поєднання, це ніби, знаєте, як бите скло, ми до нього всі звикли, але зовсім іншим смаком. Дуже рекомендую вам скуштувати, приготувати. Впевнена, вам сподобається. Моя родина зацінила, тому впевнена, що цей тортик тепер досить часто буду готувати. А й готується все просто і легко, тому рекомендую і вам скуштувати. Ну, а ми продовжуємо і буду готувати гарячі страви. Сьогодні буде у мене незвичний гарнір, це буде гратен з картоплі. Я картопельку очистила, нарізала досить тоненько і відварюю. Як відварюю? Як тільки картопля закипіла, 5 хвилин і зливаємо воду. Обов'язково її треба підсолити. Паралельно я готую соус. Соус бешамель будемо готувати. Розтоплюю вершкове масло. Друзі, я зараз вам показую відразу подвійну порцію, але продуктів я написала на одну порцію. В розтоплене вершкове масло я додаю борошно і все гарно перемішую. Далі додаю сюди молоко. Якщо ви хочете собі спростити завдання, щоб у вас не було цих грудочок довго не перемішувати, можете молоко підігріти і додавати тепле молоко. Але я так себе не затрудняю, відразу наливаю молоко з холодильника, воно швидко розійдеться. Коли наш соус почав густіти, я заправляю, додаю тільки сіль і мускатний горіх, більше ніяких спецій. Перемішала, і як тільки з'явилися перші бульбашки кипіння, соус готовий. Форму, в якій я буду запікати картоплю, змащую вершковим маслом, викладаю декілька зубків чесника, частину картоплі, розрівнюю. Картопля в нас повністю не зготовлена, вона лише почала варитися. І заливаю соусом.
Тепер дивіться, для того, щоб надати незвичайний святковий смак для нашої страви, я використовую сьогодні не просто сир, там, наприклад, моцареллу чи тверді якісь сири. Я сьогодні використовую м'який сир камамбер з пліснявою. Мені дуже подобається. Я ще злегка підсолила, можна брати, є ще такий самий камамбер або із синьою пліснявою всередині, але м'які ось ці сири. Вони гарно плавляться і такі дають незвичний аромат для нашої страви. От що маєте, те використовуйте. Але я вам скажу, це не дорожче купити, ніж звичайно там моцарелу чи сир для запікання. Але смак зовсім інший, особливо коли це стосується святкового столу. Знову ж таки, картопля, соус і сир. У мене вийшло 2 форми, 2 порції, я в цих же ж формах і буду подавати до столу. І відправляю зараз це все в духовку розігріту до 180 градусів на півгодини, хвилин 40. Як тільки побачили, що у вас сир підзолотився, це означає, що картопля готова. Ось так незвично можна подати цікавий і дуже смачний гарнір. Ну, а до гарніру, як же ж без м'яса, правда, будемо готувати дуже смачні і прості в приготуванні крученики. Я використовую сьогодні свину вирізку, хоча можете навіть взяти куряче філе. Нарізаю з такими шматочками, трішки лишнього жиру я обрізала. Накриваю плівкою і кожен шмат відбиваю, робимо як відбивні. Чим тоньше відіб'єте, тим буде смачніше. Солю кожен шматочок м'яса. Додаю перець до смаку. Трішки чеснику, я знову ж таки використовую сухий. І тепер роблю начинку. А начинка у нас буде просто груша. Нарізаю її ось такими шматочками. Зараз осінню такі смачні соковиті груші, дуже часто використовую їх у різних стравах. А як мені сподобалось таке поєднання, груша надає соковитості і незвичного смаку для рулетиків. І все просто щільно скручую. І для страховки все-таки я трішки зубочисткою приколюю, але я досить часто готую рулетики і не фіксую зубочисткою, просто кладу швом донизу і обсмажую. Але так як це святковий стіл, мені потрібно, щоб всі рулетики були красиві, тому я фіксую, страхую себе. Все, рулети підготовлені, і тепер обсмажую їх швом донизу на гарно розігрітій сковорідці з невеликою кількістю олії. Обсмажуються досить швидко, буквально по декілька хвилин. Як тільки схопилися, тримають форму, підзолотилися, знімаємо. На цьому етапі я виймаю зубочистки і готую ще начинку. На ту ж сковорідку, де обсмажувались наші крученики, додаю подрібнену цибулю. Злегка обсмажую, паралельно нарізаю шампіньйони. Дивіться, гриби я нарізала не дрібненько, бо хочу, щоб відчувалися гриби, така ще була як додаткова закуска. Коли випарувалась лишня волога, я доводжу все до смаку. Додаю сіль та будь-які спеції. Сьогодні у мене сушений базилік. Більше ніяких спецій не додаю, щоб не забити смак м'яса і грибів. Далі у мене йде сметана. Сметану я використовую домашню, жирну, або ж можна замінити її на вершки. Все перемішала, як тільки сметана закипіла. Поливаю зверху грибами сметаною наші рулети і все. Якщо хочете, можете ще посипати твердим сиром. Я цього не роблю. Додала ще сметанки. Накриваю пергаментом, який змочила в воді, і випікаю 30 хвилин в духовці розігрітій до 200 градусів. Подивіться, як це красиво і дуже-дуже смачно. Я подаю в такому посуді з свічами на святковому столі. Ваша головна страва буде довго теплою. Викладаю зверху грибочки і прикрашаю. Додала зерен гранату. Ось так красиво, смачно і просто, найголовніше, на святковому столі те, що треба. Подивіться, який сочний рулетик вийшов, дуже смачний. Груша, звичайно, придає незвичного смаку для цієї страви. Дуже рекомендую. Ну, а тепер вже можна зайнятися такими швидкими закусками та салатами. Готуємо салат з гарбузою, сезонно, дуже смачно і цікаво. І не потрібно і м'яса, тому що це дуже-дуже смачно. Дивіться, на розігрітій сковорідці я обсмажую чесничок та спеції, знову ж таки базилік. Буквально по 1 хвилинці відправляю сюди подрібнену гарбузу. Готую все, поки гарбуз не стане м'яким. Це приблизно до 10 хвилин час від часу помішуючи.
Нехай гарбуз охолоне, і я підготую решту продуктів. Одну соковиту, смачну перчину нарізаю досить великими шматочками. Відправляю в салатник. Далі я подрібнюю помідор та досить великими шматками, або якщо будете використовувати помідори черрі, розріжте просто навпіл. Додам трішки петрушки, в мене було подрібненої, 1 зубок чеснику, сік лимону і зелень. Сьогодні я використовую мікс зелені, а ви вже використовуєте зелень, яка вам подобається, можна взяти айсберг, будь-який салат. Присолила, додала ще соку лимону і ще я полила оливковою олією. Просто це не зазняла цей момент, обов'язково не забудьтеся. Викладаю овочеву подушку. Далі у нас іде гарбуз, він дуже ароматний і смачний. Ви знаєте, мої гості здивувались, кажуть, салат з гарбузом і все, але так смачно. Це можна приготувати не тільки до святкового столу, а просто для перекусу, обіду чи навіть вечері. Поживно, корисно і дуже смачно. Викладаю сир фето. Посипаю зернятами гарбуза, але можна брати горішки будь-які, і також додала трішки зерен гранату, мені дуже подобається. Буквально декілька хвилин і ось такий красивий, яскравий, поживний і корисний салат готовий. Ще одна не менш смачна і дуже цікава закуска з помідорами. Зараз якраз той сезон, коли хочеться чогось свіжого, тому цей рецепт дуже актуальний. Беремо крабові палички, я сьогодні використовую сніжний краб, вони, знаєте, ось так легенько розбираються і вони набагато смачніші за звичайні. Але ви вже дивіться, якщо купили звичайні, можете їх просто тонесенько нарізати. Додаю сюди часник і натираю на невеличкій терці сиру. До речі, сир, якщо не хочете брати, можете замінити на відварені яйця, але мені з сиром смакує трішки краще. Заправляю ложкою майонезу, перемішую і начинка для нашої закуски готова. Нарізаю помідор. Дивіться, я помідори взяла досить великі, соковиті і нарізаю їх не тоненько, щоб відчувався смак помідора. Обережно розподіляю начинку. І трішки зелені. Ось так красиво і дуже смачно вийшло. Мої гості зацінили, сказали, що таку страву куштують вперше, а я вирішила звичайний крабовий салат подати ось так святково. Дуже рекомендую до будь-якого святкового столу, яскраво і смачно. Сподіваюсь, і вам сподобається. Далі один з улюблених салатів, які я готую не тільки до святкового столу, а й просто до перекусу. З простих продуктів готується буквально декілька хвилин. Салат айсберг я нарізаю або ж можна порвати, це вже дивіться, як вам зручніше. Можна навіть замінити на пекінську капусту, але з айсбергом, чесно скажу, смачніше. Тельні помідорки або черрі я розрізаю навпіл, відправляю до салату. Додаю сюди натертий на великій терці сир, консервовану кукурудзу і курку, куряче філе. Я його не відварювала, а обсмажила на сковорідці в спеціях. Так салат смакує набагато краще. Гарно все перемішала. Можна подавати на одному великому салатнику, я ж вирішила подати в ось таких красивих салатничках. До речі, це мені подарували на день народження. Мої гості знають, що я люблю. Тому і відразу подаю до святкового столу. Далі я хочу зробити брускети. Можна підсмажити чиабату, будь-який багет, хліб, який вам подобається, такий використовуйте. Я сьогодні купила чиабату, не підсмажую, тому що вона свіженька сьогоднішня. Якщо ви використовуєте, наприклад, вчорашній хлібчик, злегка підсушіть на електрогрилі або на сухій сковорідці. Тоненько нарізаю грушу. Сьогодні взагалі груша в моєму меню один з головних продуктів, але я задоволена результатом. Змащую шматочок хліба тоненьким шаром вершкового сиру і викладаю ось таким чином грушу. Я її тоненько порізала і загортаю. І далі йде сир з голубою пліснявою, солоний і дуже смачний.
Останнє, що я зробила, це я поливаю бальзамічним соусом, або ж можна полити медом, розтопити на водяній бані. Це вже дивіться, я взяла бальзамічний, тому що він трішки колір придає, але з медом просто взагалі лялька. Другий вид бутербродів святкових – це бутерброди з рибкою, але подаю ось таким чином. Я беру одне стигле авокадо, поливаю соком лимону, додаю сіль і сушений чесник. Так, саме цей чесничок надає пікантності і аромату для наших бутербродів. Подрібнюю все. І намазка із авокадо готова. Також я нарізала рибку, сьогодні сама не солила, не було коли, і ви знаєте, розчарована. Тепер буду сама солити до святкових столів червону рибу на бутерброди. Змастила шматочок хліба вершковим сиром. Можна цього не робити, а викладати відразу авокадо, але з вершковим сиром буде смачніше. Викладаю шматочок риби, зелень, сьогодні використовую руколу, і посипала ще зернятками кунжуту. І все ось так швидко, дуже смачно і святково. Я подаю на одній великій тарілці, ось так красиво і дуже смачно. Рекомендую вам приготувати і скуштувати. Мої гості дуже зацінили бутерброди саме з грушею. Ну і який святковий стіл без м'ясної нарізки, правда? М'ясну нарізку готувала з того, що було. У нас відкрився недавно в місті новий магазин продукції, мені дуже сподобався, тому всього купила потрішки і роблю ось таку нарізку. Але ви вже використовуєте те, що маєте, звичайно, те, що виходить, але сьогодні моя ідея ось така. Дуже сподобалася ковбаса із сиром і горішками. Якщо ви раніше бачили таку, обов'язково купіть і скуштуйте. Трішки зелені, вашої фантазії і ось така краса. До речі, напишіть, чи гарно я оформила. І останнє, що я зробила, це зробила сирну нарізку. Навіть не показувала вам, як це робити, тому що, рахую, це вже ваша фантазія, що є, те і викладайте. Обов'язково сирну нарізку подавайте з медом, з виноградом і горішками. І завжди на святковому столі сирна нарізка розходиться ще швидше, ніж м'ясна. Ось такі страви, ось такий святковий стіл, і хочу подякувати тим людям, завдяки яким ми сьогодні змогли зібратися за цей святковий стіл. Ну що ж, ось такі страви, ось таке меню. Я сподіваюся, що хоча б один із цих рецептів вам сподобався. Якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.